Місцеві хлопці приходять на стадіон пограти в футбол будь-якого дня. Матвій Данчук розповідає, займатися спортом на полі з природним газоном їм не забороняють. Не забороняють нам ходити, тільки деколи можуть заборонити в штрафну зайти. А так то, якщо посередині поля, то дозволяють заходити. На полі відбуваються і футбольні зустрічі дорослих команд. В середньому йде 2-3 ігри в місяць. Місцевих команд у нас 16. Природний газон – гордість директора стадіону. Віталій Думський не приховує, щоб утримувати траву зеленою і рівною, треба працювати весь рік. Каже, допомагає в цьому система поливу і водовідведення. Цінність нашого поля в тому, що його виростили в Ладижині, однорічна трава. Коли приїхали ветерани збірної України, вони сказали, ми такого поля, селище міського типу, це перше футбольне поле, де ми побачили, що тут нормальне футбольне поле. Стадіон розрахований на 2000 глядачів. Збірна ветеранів України в свій час тут, стадіон був забитий, не було де сісти. Крім футбольного поля, тут облаштують майданчики для гри, волейбол і баскетбол. Коли вистачить грошей, зроблять гумові легкоатлетичні доріжки. Під головною трибуною з боку вулиці планують розташувати крамнички. 5 років за 1 гривню в рік, але ти доводиш до пуття, через 5 років ми починаємо тобі здавати в оренду це приміщення. Є вже 4 заявки від підприємців. Стадіон у Чемерівцях добудують наступному році. На 90%. Ще десь треба буде, щоб все його закінчити, десь 1,5 мільйона, бо це тільки внутрішні роботи. Нагадаю, стадіон почали будувати в 2000 році. Тоді його вартість складала 16 мільйонів гривень. Гроші надавав Державний фонд регіонального розвитку. За його умовами, проєкт міг реалізовуватися протягом 3 років. В Чемерівцях у ці строки не вклалися, фінансування припинили, будівництво заморозили. Я їздив в Київ, ми добилися, повернули, його включили ще цей рік в фінансування для того. Все, що решту, що ми не встигнемо зробити, що не профінансовано буде за кошти ДФРРу, громада буде фінансувати з січня місяця, будемо доробляти просто за свої кошти. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.